Усім привіт! Саме сьогодні на головній площі нашого університету відбудеться головна подія цієї осені. Студенти нашого вишу за підтримки студентського парламенту організовують грандіозний флешмоб «Кнукім Лав UA». Що буде зараз, побачите самі. Університет культури сьогодні проводить величезне свято, патріотичний флешмоб. Кнукім Лав UA! Сьогодні в університеті відбувся патріотичний флешмоб «Кнукім любить Україну». Ви бачите, скільки студентів першого курсу сьогодні засвідчили свою любов і з яким ентузіазмом, як очі горіли. І це любов від душі, тому що «Кнукім любить Україну». Сьогодні відбувся патріотичний флешмоб «Кнукім любить Україну», де кожен студент нашого університету міг засвідчити свою любов до України, свій патріотизм і своє ставлення в душі нашої найкращої України. Зі святом вас! Слава Україні!